16 вересня виповнюється 20 років від дня зникнення і вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Попри те, що виконавці вбивства засуджені, за 20 років офіційне слідство так і не встановило його замовника. Засновник інтернет-видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе зник 16 вересня 2000 року. У листопаді того ж року в лісі під Таращою Київської області виявили його останки. Журналіста поховали 22 березня 2016 року в Києві на території церкви Миколи Набережного.